Огляд транспортного засобу, перевірка документів та аптечки. Так контролюють миколаївських перевізників працівники Укртрансбезпеки. В результаті порушень інспектори не виявили. Водій транспортного засобу Володимир каже, відноситься до таких перевірок з розумінням. Робота є робота. Перевіряють частенько. Перевіряли документи, техосмотр, страховки, наличі, жовтий талон, права, аптечка, огнетушитель. Працівники Укртрансбезпеки підходять до ще одного пасажирського транспорту, аби перевірити його. Тут, каже старший інспектор Вадим Дубяга, фіксують незначні порушення. Виявлено порушення вимог пункту 27 постанови номер 176 від 1997 року про правила надання послуг на пасажирському транспорті. Тобто в салоні автомобіля була відсутня візуальна інформація для пасажирів, а саме, тобто позначка не курити, місця, пільгові місця для пасажирів, також трафарет, який повинен з номером маршрута бути у водія, тобто не водія, а маршрутці на задній двері. Також інспектори роблять зауваження водію щодо напису російською мовою над номерним трафаретом з проханням зняти його. За результатами перевірки складають відповідний акт. Перевізника повідомлять про порушення листом запрошенням на розгляд справи, каже інспектор. На перший раз це дається людині змога усунути ці недоліки. Якщо в послідуючому буде виявлено опять такі самі порушення, то вже будуть накладатися штрафні санкції у вигляді 680 гривень штрафу. Старший інспектор Олег Васьків каже, такі порушення найрозповсюдженіші. Найрідше бувають відсутні дозвільні документи, за що відповідальність вища. Якщо ми кажемо про відсутність дозвільних документів на перевезення пасажирів, тобто відсутність документів передбачено статтею 39 Закону України про автомобільний транспорт, то відповідальність можлива на рішення керівнику відділу нагляду контролю Миколаївської області після розгляду вже справи, це можливо 1000 неоподаткованих мінімум. Тобто, якщо на сьогоднішній день конвертувати в гроші, це 17 тисяч гривень. Ми складаємо акт проведення перевірки саме перевізника, не водія. Так як ми проводимо ці рейди систематично, люди, отримавши раніше штрафи, зараз мають всі документи в себе на руках, і перевізник забезпечує наявність цих документів. В результаті рейду зафіксували порушення в одного перевізника, каже Васьків. За одну перевірку зазвичай оглядають приблизно 20-30 маршрутних таксі. З 1 по 8 листопада зафіксували 5 порушень. Назарій Рубаняк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв.